Саме ви визначаєте переможця цьогорічного дитячого пісенного конкурсу «Євробачення», голосуючи онлайн. Як це зробити? Давайте дізнаємося. Де б ви не були, ви можете почати голосувати у п'ятницю, 27 листопада, на сайті junioreurovision.tv. Тут можна попередньо переглянути усі виступи. Подивившись відео, ви можете проголосувати за трьох своїх фаворитів. Якщо ваша країна бере участь, ви можете підтримати свого представника, проголосувати за свою країну. Голосування закривається перед початком прямого ефіру в неділю, 29 листопада, і знову відкриється після завершення всіх виступів. Тоді онлайн-голосування відкриється ще приблизно на 15 хвилин. Ваші голоси надійдуть команді з голосування, яка переведе їх у бали. Ваші голоси визначають половину загального результату, іншу половину визначить журі. Як завжди, пісня, яка набере найбільшу кількість балів, переможе. Підтримайте своїх фаворитів. Голосуйте онлайн.